Вітаю, це соціальний блог, відповіді на усі актуальні питання про соціальну допомогу. Є плюси і мінуси, напевно, інклюзивної освіти, і в кожного є своя думка про цей процес. Та? От психологи, фахівці, на якому вони боці? Все ж таки вона потрібна, інклюзія, чи ні? Безумовно, фахівці, психологи, ну, взагалі державники кажуть, що інклюзія – це єдиний шлях. Я з цим погоджуюся. Коли нормальній цивілізованому киянину, людині киянину задають питання, чи потрібна інклюзивна освіта, природньо він дає відповідь, звичайно, потрібна. І далі йде наступне питання. Скажіть, будь ласка. Але зважте, подивіться такий от відеоролик і скажіть, чи хотіли би ви, чи готові ви для до того, щоб саме в класі, де вчиться ваша дитина, з'явилася дитина з особливими потребами. І далі йде, наприклад, ролик, коли діти граються, бавляться, серед них є діти, ну, наприклад, з синдромом Дауна, і коли одна дитинка падає і починає плакати, ну, просто, звичайно, то хлопчик з синдромом Дауна намагається їй допомогти, хватає, хапає дівчинку за ногу і тащить її там 50-100 метрів до її мами. Да? Він хоче тільки хорошого, але ну, от у нього є своє розуміння того, що він робить. І от вам показують, от так воно може бути, ви готові, і кожен, якщо він чесний відверто, він каже, ну от зараз, от так, мабуть, ні. От якщо будуть певні умови, буде людина, яка фахово готова буде втрутитися в цю ситуацію, так, щоб і не зашкодити тому хлопчику, він у нього ж тільки найкраще побажання, і водночас, щоб допомогти цій дівчинці, от якщо буде людина, яка фахово цю ситуацію розв'яже, то тоді да. Тобто немає відповіді на питання, чи я вже готовий, чи я б хотів, щоб була інклюзія. Так, звісно, хотів би. Чи готова кожна родина, батько і мама готова? Чи готове наше суспільство? І чи готові батьки дітей з особливими потребами? Оце велике питання. І ну, в даному випадку я б сказав, що на сьогодні, на жаль, ні, не готові. Треба рухатися в цьому напрямку, треба займатися просвітницькою діяльністю, як серед батьків здорових дітей, так і серед батьків дітей з особливими потребами. І, звичайно, треба навчати, дуже фахово навчати саме фахове середовище. Зрозуміло, що роботи у вас дуже багато. Які найближчі плани сьогодні по впровадженню інклюзивної освіти в Києві? Зараз в Київ є саме тим пілотним регіоном, який перший серед усіх регіонів України розробив і подав на затвердження регіональний план деінституалізації інтернатних закладів для дітей з інвалідністю, який передбачає поступове реформування, перетворення інтернатних закладів, інституційних закладів на форми неінституційного догляду. Тобто діти, які проживають в будинках інтернатах, мають іти в сімейні родини, в дитячі будинки сімейного типу, прийомні родини, таке щось, інші формули на базі. Будинки в інтернаті мають з'являтися навчальні центри, навчально-реабілітаційні центри. І це так само один із елементів інклюзії. Тобто діти з будинків інтернатів мають піти в загальноосвітні школи, а інтернати перетворитися на загальноосвітні школи або інші заклади. Насправді, я думаю, що в найближчих планах Києва, таких реалістичних планах, це створити спочатку районні, або може спочатку навіть міжрайонні навчальні заклади шкільного або дошкільного навчання, де батьки з прилеглих територій зможуть давати своїх дітей в такі заклади, які можна буде назвати, хай з невеликим натягом, але все ж таки готовими до інклюзії. Якщо у вас залишились запитання по цій темі, пишіть їх в коментарях. Юрій Криконов обов'язково дасть на них відповідь у наступних відео. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, аби не пропустити відповідь саме на ваше запитання.